ефективне служіння на Україні, а так надалі не вірю, що людей забирати в малої групи. Часто з Владимиром, де сьогодні десь про групу Міч, Дім цар нас, Дім Бісечного. Ти подумав, от в цьому часі ми живемо в такому моменті. А стає стів'ятся вас в Пескут? Ми маємо два рази в году пасторські конференції. А вем де дово ори конференції національні ку пасторі. Един з ваших братів був на нашій конференції. Унутрі праці для вас у фос, на уна дін конференція чесна. Так ми от живемо. А що приймали? А стів'ятся? Ми, як ваші браті сказали, заключаємо такі партнерські отношения. А що ми слушателі отмів, інчерпим з креєм у лігатура де партенеря, тінтри чи лігатурці. Що це означає? Ми хотим, щоб ви появлялись в нас. Чим ця маса? Врем каса лініцва мой? У нас є 36 румынських церквей, які тільки на румынському говорять. 36 де бісіріч, кай ворбез лима румана. Все ви изучали русский, так что для вас не проблема, я думаю... И вообще, когда ваша дата интерпретация у нас от Лимбару Сашаря, поэтому у нас одни проблемы. Потому мы приглашаем нас 30-31 августа. На 30-31 август мы будем проводить такую большую миссионерскую конференцию. Во вашего конференция, соответственно, ей форум миссионар. Где-то на 4000 людей. Планифікам Софії цілком 4 людей в Америці. Ваші браття будуть. Особі браття для вас. Одначе будуть проповідувати. Особов'язка брати роботи. Так що, пускай, пожалуйста, приїжджайте делегаціями. Бачите делегації Вініць, приїжджайте на море. Так що, ми приглашаємо. Пусть Бог благословить. Ми йдемо, що дом самобільний комітет.